Вітаю усіх, кого кличе цікавість і туристична спрага. Це Tour de Ukraine. І нам з вами по дорозі, якщо ви прагнете відкривати Україну. Поїхали! Музей природи. Якось так би я підсумувала усі ті відгуки, що читала і чула перед тим, як відвідати це місце. Дикі ліси і болота, і разом з тим зручні, безпечні, облаштовані для сімейного відпочинку місця. Це все Ічнянський національний природний парк. 10 тисяч гектарів незайманої Чернігівщини. Чомусь він досі невідомий більшості туристів, хоча знаходиться всього за 150 кілометрів від столиці. За останні десятиліття парк перетворився зі звичайного лісостепу у місце сімейного відпочинку, тож там уже давно промаркували кілька туристичних маршрутів. Сосновий бір, березовий гай, дубник, колоритні болота, а ще там повно живності, тож зустрінете чимало годівниць. У більшості таких туристичних оаз кемпінги заборонені. Тут же просять бути обережними, але туристові дають повну свободу. В цьому весь відпочинок по-ічнянськи. І ще мегаприємний бонус для тих, хто працює і не має часу на збори. Туди можна приїхати просто з порожніми руками, експромтом. Усе необхідне – намети, спальники, казани, велосипед, лижі, навіть посуд – можна орендувати на місці. Звичайно, дістатися парку найшвидше від районної Ічні. Автівку доведеться лишити біля адміністрації. Далі вона вам не знадобиться, бо цю красу природи варто спостерігати наживо. Готель у Козацькій Качанівці або у Китайському палаці – це на випадок, якщо вам у наметі буде затісно. Набирайте Ічнянський парк на порталі «Зручно Тревел» і обирайте свій вид відпочинку. Гарного вікенду і свіжих емоцій! У нас Tour de Ukraine тільки так. Прощаюся з вами всього на тиждень і до наступної мандрівки. Па!